Бойові частини та підрозділи Збройних сил України перекинуть на найбільш небезпечні напрямки по всій лінії кордону з Російською Федерацією. Про це сьогодні заявив президент Петро Порошенко, зауваживши, що таким чином вдасться ще більше посилити оборону країни. Із цього військового аеродрому зараз еліта нашого війська, підрозділи десантно-штурмових військ будуть переміщені на важливі в оборонному значенні напрямки і райони відповідно до затверджених планів. Як завжди, ви, десантники, відряджаєтесь туди, де найбільш важко, де є потреба вирішувати найбільш складні завдання, де без воїнів десантно-штурмових військ ніяк. Також стало відомо, що Сполучені Штати Америки планують підкріпити морську міць українських збройних сил. На тлі зростання напруженості між Україною та Росією США хочуть надіслати військовий корабель у Чорне море. Зокрема, за даними наших американських колег, військові високопосадовці цієї країни вже звернулись до Держдепартаменту з проханням повідомити Туреччині про плани проходження корабля ВМФ США через протоки Босфор і Дарданели, які з'єднують Середземне море з Чорним морем. Цього вимагає чинний міжнародний договір. Він передбачає, що всі країни, які не мають виходу до Чорного моря, зобов'язані за 15 днів повідомити Туреччині про наміри військових кораблів пройти через протоки.